гомосексуального погляду. Це чоловіки люблять при першій можливості. А ми, жінки, ми особливі люди. Ми варті того, щоб нас любили. І ми маємо бути такі гарні, породисті, такі, як є. По кільцю кожна, а то й більше. Бо нашу жіночу красоту треба міряти кілограмами. Чим більше кілограмів, тим краща жінка. От такі ми, українські молодиці, такі ми гарні. Я ще трошки погрішу.